Вітаю! Я Тетяна Пасічна. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення модуля турбота про власний побут, задоволення власних потреб і потреб інших осіб. Ми перенемо в смачний і захопливий світ кулінарії. Зрозуміємо, як важливо під час приготування їжі дотримуватися технології. Побачимо, що на кухні під час змішування та теплової обробки різних інгредієнтів відбуваються хімічні реакції. Дізнаємося, які інгредієнти є природними консервантами, тобто допомагають готовим виробам чи напівфабрикатам довго не псуватися. Цього разу ми спробуємо себе в ролі кондитерок та кондитерів. Адже готуватимемо кондитерські вироби печиво. Кондитерські вироби це продукти харчування, більша частина яких містить цукор, зазвичай видозмінений або іншу солодку речовину. Мед, ксиліт, сорбіт, патока. Фрукти, молоко, вершкове масло, какао, боби, горіхи тощо. Характерною рисою кондитерських виробів є високий вміст цукру, і, як наслідок, яскраво виражений солодкий смак. Кондитерські вироби це велика група харчових продуктів, що посідають особливе місце в харчовому раціоні людей. Завдяки високому вмісту вуглеводів, особливо глюкози, сахарози, фруктози, а також. Жирів, які у великій кількості містяться в халві, шоколаді, деяких видах цукерок, кондитерські вироби зараховують до висококалорійних продуктів. Тому споживання їх дорослою людиною не повинно перевищувати 15-17 кг на рік. Кондитерські вироби класифікують на такі групи: цукристі, фруктово-ягідні вироби, карамель, цукерки, шоколад, халва ірис, драже, борошняні. Печиво, галети, пряники, вафлі, торти, тістечка, кекси, рулети, вироби спеціального призначення, підвищеної біологічної цінності, дієтичні, лікувального і лікувально-профілактичного призначення, збагачені йодом, мінеральними елементами, вітамінізовані тощо. Національні Для оздоблення кондитерських виробів використовують свіжі ягоди, фрукти, горіхи, сухофрукти. Шоколад, різні види кондитерських посипок, мастику та фігурки з неї, глазур, цукрову пудру, какао та найрізноманітніші креми. На слайді представлено різні кондитерські вироби. Подумайте, до якої групи вони належать. Ми виберемо для виготовлення печиво або пряники. Печиво є найбільш розповсюдженим видом борошняних кондитерських виробів. Воно виготовляється здебільшого з пшеничного тіста зі значним вмістом цукру, яєць та жирів. Для печива характерні невелика товщина, різноманітна форма. Печиво має високу калорійність і завдяки низькій вологості є цінним харчовим концентратом і з тривалим терміном зберігання. Окремим видом борошняних кондитерських виробів є пряники. Вони бувають різноманітної форми з приємним солодким смаком. Ароматом прянощів і порівняно м'якою консистенцією. Ці кондитерські вироби називають пряниками, тому що їх випікають з тіста, до складу якого входять прянощі. Кориця, гвоздика, мускатний горіх, кардамон, ванілін та інше. Часто пряники називають медово-імбирним печивом. Це й не дивно, адже технологія виготовлення та властивості в печиво та пряників дуже схожі. А ще печиво має свій особливий день. 4 грудня відзначають Міжнародний день печива. Напередодні новорічно-різдвяних свят ми все частіше звертаємо увагу на медове імбирне печиво або пряники. Його залюбки готують вдома для своїх близьких, а ще імбирні пряники це гарна ідея для невеликого презенту та чудова прикраса для ялинки. Подейкують, що медові пряники робили ще в стародавньому Єгипті. Хоч до сьогоднішніх витворів мистецтва їм було ой як далеко. Імбирне печиво це найпопулярніший святковий смаколик Англії, який за короткий час отримав світове визнання. Його історія бере початок ще з Першого хрестового походу, а всі ярмарки, приурочені до європейських свят, стали зватися імбирними. У переддень різдва всілякі перевтілення імбирного тіста стали традицією: імбирні пироги, пряники, кекси, і звичайно, саме печиво. Вважається, що імбир був першою пряністю завезеною в Європу з Індії, а його вартість була настільки висока, що дозволити ціла. Асуші могли собі тільки знатні та в заможній вельможі. А от наявність імберу у будинку вважалася показником забезпеченості і незалежності господаря. Історія ж самого імбирного печива почалася в далекому 11 столітті, коли англійський чернець на ім'я Патрік вирішив урізноманітнити рецепт приготування пряників, додавши у нього екзотичні гострі спеції. У дерев'яній формі він замісив тісто, всипав кілька ложок імбирного порошку та зліпив із цієї суміші печиво у формі янголя. Ченців і хрестів через деякий час імбирне печиво розійшлося по всьому монастирю і насолоджувалися його смаком усі ченці, звеличуючи чудовий задум кулінара. Та особливе враження печиво справило на настоятеля, який відразу ж після дегустації попросив Патріка спекти печиво до різдвяного столу. З цього часу і з'явилася традиція надавати імбирному печиву різні форми. А ось у 19 столітті з'явилися перші імбирні міста, кулінарні архітектурні шедеври, створені з імбирного тіста у будь-якій європейській країні неодмінним атрибутом зимових свят вважається різдвяне імбирне печиво. А з 1960 року і зовсім з'явилася оригінальна традиція обмінюватися імбирним печивом. Зазвичай це відбувалося так: кожної господині є свій оригінальний рецепт, за яким вона випікає ароматне печиво. За іншими даними перший імбирний пряник завіз до Європи вірменський монах Григорій Макар. У 992 році на початку 17 століття вперше приготували солодощі за рецептом, який тепер називають класичним. Було це в англійському містечку Макед Дрейтон. На в'їзді в місто досі є згадка про цю подію. Хай там як, а популярність імбирних пряників постійно зростала. Навіть відомі казкарі брати Грім у 1812 році у своєму творі. Гензель та Гретель згадують про пряниковий будинок. З імбирними пряниками пов'язано багато цікавинок та легенд. Ось деякі з них. Подейкують, що саме завдяки вищезгаданій казці в Німеччині стало модно робити пряникові будиночки, особливо в період новорічно-різдвяних свят. Мама першого президента США Джорджа Вашингтона записала рецепт смаколика для командувача Континентальною армією в штаті Вірджинія. Маркіза Лафаєта. А все тому, що він, француза національністю, дуже сумував за улюбленою стравою на чужині. До речі, зараз пряники за цим рецептом називають не інакше як пряники Лафаєта. Королева Англії Єлизавета І дарувала іноземним дипломатам імбирні пряники у вигляді чоловічків. Погодьтеся, ми з вами теж не раз дарували комусь ці солодощі. Це і мило, і дуже смачно. Пряничний чоловічок отримав нову хвилю популярності завдяки мультфільмам про Шрека. Навіть у музеї Мадам Тюсо, є його воскова копія. А це вже реальне визнання. Імбирне печиво, запозичене із західної традиції святкування Різдва, все більше зараз набуває популярності в Україні і насправді має українське коріння. В Україні таке печиво називали медовими пряниками, бо до його складу, окрім спецій, входить мед. Інша назва пряників Миколайчики, адже пекли і дарували їх дітям на свято Миколая. Відома українська кулінарна майстриня Дар'я Цвек так згадувала це свято. Цитую: Через комен, а може, стіни і вікна, заходить у кожну домівку найдобріший з усіх святих отець Миколай, щоби чемним діткам покласти під подушку подарунок. Нечемним він зазвичай кладе посріблену різочку. Але й вона дуже гарна. Дарія Цвек згадувала, що на Миколая пекли традиційні ласощі, медові прянички, щоб покласти кожному під подушку. Їх називали Миколайчиками, бо з медового тіста можна було вирізати форму чоловіка, Миколая і розмалювати. Неможливо уявити різдва без печива, і неважливо, де, бо в кожній країні є свої традиції випікання різдвяного печива. Хрумке чи м'якеньке, з горіхами та марципаном, з джемом, шоколадом і прянощами різдвяне печиво не залишає байдужими ні дорослих, ні дітей. Домашнє печиво це ще чудовий подарунок для рідних, друзів і найдорожчих вам людей. Адже часточка вашої душі, різдвяного настрою, теплих побажань і найсміливіших сподівань, вкладені в кожен пряник, не залишать байдужими нікого. Тож гайда пекти печиво разом. Для того, щоб печиво вдалося таким, як ми задумали, необхідно правильно спланувати роботу. Виготовлення всіх видів борошняних кондитерських виробів передбачає такі технологічні операції: добір чи розробка рецепту, приготування тіста, формування, випікання, охолодження, оздоблення для окремих видів виробів, пакування. Сьогодні наша практична робота на уроці матиме дві частини. Спочатку ми виберемо рецепт, за яким готуватимемо печиво, а потім створимо композицію до його оздоблення. І хоч оздоблення ми робитимемо наприкінці, створити композицію потрібно для того, щоб правильно дібрати кондитерські оздоблювальні матеріали та пристосування. Розпочнемо виконання практичної роботи з добору рецепта печива. Ви можете використати перевірений рецепт, за яким уже випікали печиво раніше, чи який вам порадили рідні, друзі, знайомі. Можете пошукати рецепт в інтернеті. Можете трохи змінити рецепт відповідно до ваших смаків, наприклад, додати менше чи більше якихось прянощів, цукру тощо. Зверніть увагу, що деякі інгредієнти, які входять до складу тіста, можуть викликати алергію: яйця, мед, прянощі, глютен тощо. Тому варто добирати рецепт з урахуванням індивідуальних особливостей людей, які споживатимуть печиво. Я скористаюся рецептом медово-імбирного печива Юлії Шихат-Саркісової вінницької пряникової майстрині. Пані Юлія переїхала з Донецька за професією графічна дизайнерка. Вона створює просто неймовірні пряникові шедеври, смачні й красиві водночас. Має свій ютуб канал та навчає цього мистецтва інших. У конспекті ви також знайдете рецепт миколайчиків від Дарії Цвек. Після добору рецепта переходимо до створення композиції оздоблення пряників. Зазвичай медове імбирне печиво або пряники оздоблюють айсингом. Це глазур із цукрової пудри та яєчного білка. Айсинг може бути білим чи кольоровим. Окрім глазурі, можна використовувати подрібнені горіхи, кондитерську посипку, цукрову пудру тощо. За допомогою глазурі ми можемо нанести бажане зображення на пряник. Ознайомтеся з варіантами оздоблення пряників, моделями-аналогами та розробіть свій варіант. Можете використати будь-який відомий вам метод проєктування фантазування, біоніку, комбінаторику або метод фокальних об'єктів тощо. Я оздоблю свої пряники так. Ось ми і виконали всі завдання уроку. Що запам'яталося вам найбільше? Чи легко було вибрати рецепт печива? А можливо, складно було визначитися з дизайном? Я вірю, що вам точно вдасться смачне і красиве печиво. Тож підготуйте до наступного уроку всі інгредієнти для приготування тіста, а я прощаюся з вами до наступного уроку. Перегляньте конспект і перевірте себе за тестом. Успіхів усім!